але давайте поговоримо про Запоріжжя. З нами на зв'язку голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Пане Юрію, добрий день вам. Доброго дня. Розкажіть, зараз в області тихо і повітряна тривога просто попереджувальна, чи триває десь обстріл? Да, ворог наніс авіаційний удар по місту Гуляйполю та Оріхово. Чи відомо вже про наслідки цього удару? Поцілив у цивільну інфраструктуру, наслідки 200-300 поки не повідомлялося. Пане Юрію, оці авіаційні удари регулярно почали фігурувати у зведеннях, зокрема, із Запорізької області, з Херсонської. Це якась нова тактика у росіян? Чи просто почало воно якось фіксуватися додатково? Ні, за останні десь місяць вони почали найактивніше залучати авіацію і наносити як іронними, не іронними ракетами, по лінії розмежування. І якоїсь порятунку від такої атаки немає, та тут? Тільки бомбосховище, тільки бомбосховище. Напередодні теж був обстріл Оріхова, так? Які там наслідки? Знаєте, ворог, наприклад, вчора наніс 41 обстріл, сьогодні вже 66. Здебільшого це артилерійські обстріли. І на загал, що вчора, що сьогодні, у нас поранених та вбитих немає. Це люди просто вже знають, як реагувати на обстріли і ховаються, чи просто пощастило? Ні, знають вже, як реагувати, особливо на лінії розмежування. Особливо. Пане Юрію, я пам'ятаю ініціативу обласної військової адміністрації щодо вивозу дітей із прифронтових населених пунктів Запорізької області. Як вона просувається? Скількох дітей вдалося вивезти? Скільки ще залишаються в цих населених пунктах? Робота у нас триває у цьому напрямку. Щодня разом з поліцією ми патрулюємо, їздимо, заїжджаємо до сім'ї і вивозимо. Наприклад, з Оріхова на сьогоднішній день вже немає дітей зовсім і сім'їв з дітьми. Залишаються в Гуляйполі, Степногірськ, в таких населених пунктах. Але працюємо над цим і вивозимо кожного дня по дві, по три сім'ї. А куди людей вивозять і які умови вони мають, коли погоджуються на евакуацію з дітьми? Різні умови, це по-перше. Це може бути як, якщо їх за їх бажанням, і за кордон навіть. Є у нас організації, які це теж відпрацьовано вже. Також є умови як у місті Запоріжжя, так і по всій території України. Перш за все, коли ми приїжджаємо, ми їм показуємо умови, в яких вони можуть проживати з фотографіями, за всіма удобствами і так далі. І так картинки якось впливають, та, на людей? Легше потім мовити. І не тільки картинки, але й відео, яке було, наприклад, приклад в Авдіївці. Тобто це працює на них. Так. Пане Юрію, готуємося до Великодніх свят. Як в Запорізькій області, підконтрольній Україні, частині Запорізької області, відбуватиметься святкування Великодня? Чи будуть якісь зміни у комендантській годині, наприклад? Ні, змін комендантської години не буде. У нас діє все ж таки закон військового стану. Як комендантська година була, так і буде. Але вже провели ми наради з церковними конфесіями і переговорили. Казали, що переходили вони на онлайн трансляції особливо. Також плюс не робили великого скупчення людей. У нас будуть Пасхи освячуватись з 2 години дня, суботи і до неділі включно. Чи планується посилення патрулювання Запоріжжя та так. населених пунктів області в зв'язку з Великодніми святами? Так, ми вже з поліцією все відпрацювали. У нас буде біля кожного храму патруль поліції і не тільки. Також будемо реагувати на будь-які спрови дестабілізації. А чи є інформація про, можливо, наміри якихось провокацій? До чого ви готуєтеся? Ну, саме найголовніше – це громадський порядок. І якщо буде тривога, щоб люди не знаходились в відкритих місцях або не скупчувалися разом. Інформації щодо провокацій чи намірів немає у нас.
Ну, хай би воно так і залишалося, і все пройшло відносно мирно в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося. Запорізька область, тим паче, регулярно місто під обстрілом, область під обстрілом. Дякую, що ви до нас долучаєтеся і інформуєте. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.